Усім привіт! Сьогодні один із моїх улюблених рецептів приготування м'яса. Готую за цим рецептом не вперше. Результат говорить сам за себе. Неймовірно смачне, приготоване своїми руками, ніжне, соковите, не пересушене. Після запікання практично не втрачає своєї ваги, бо запікається при низькій температурі. Ви ж тільки подивіться, яка краса! Тут у мене шматок свинини. Це задня частина, клуб. Лопатка, шия, філе, люба частина м'яса. Головне, щоб це був такий красивий м'ясистий шматочок. Попередньо очищаю його від плівок та зайвого жиру. Зважую шматок, щоб знати його точну вагу. Адже потрібно правильно розрахувати кількість нітритної солі та звичайної солі, щоб приготувати посолочну суміш. Вага 1 кг 700 г. Розрахунок наступний. На 1 кг м'яса потрібно 10 г нітритної солі та 10 г звичайної солі нейодованої. Тобто 1 до 1. Так як у мене шматок вагою 1 кг 700 г, то потрібно зважити 17 г нітритної солі та 17 г звичайної солі, що я і зробила. Тепер усе разом перемішую і цією посолочною сумішю натираю з усіх боків м'яса. Щільно обгортаю плівкою кілька шарів і в холодильник. Мінімум на 3 дні, краще 5-7 днів. За цей час періодично буду його перевертати з одного боку на інший. Пройшло рівно 6 днів. Ось такий вигляд має м'ясо. Воно трохи змінило колір. М'ясо набуло такого яскраво червоного кольору. Промивати його не потрібно. Запікаю в скляній формі, яку застеляю пергаментом. Рукав для запікання тут зайвий, бо печеться усе при низькій температурі. Можна запікати в такому вигляді, як є, або ж змастити сумішу спецій зверху для утворення пікантної ароматної скоринки. Для цього 1 чайну ложку копченої паприки, 1 столову ложку солодкої паприки. У мене домашня, тому вона трохи світліша за кольором. Половину чайної ложки гострої паприки, трохи чорного меленого та обов'язково коріандр. Тут 2 столових ложки з зернами. Потрібно його перетерти, але не у муку, щоб такі от крупні його частинки попадались. Завдяки цьому утвориться красива кірочка на м'ясі після запікання. До спецій додаю рафіновану рослинну олію, так, щоб утворилась ось така кашоподібна суміш, якою буде зручно змастити м'ясо. Це приблизно 3-4 столових ложки. Розподіляю щіточкою з усіх боків. Бачите, як красиво виглядають крупинки коріандру зверху. Після запікання буде ще красивіше. Запікаю в духовці при температурі 80 градусів, режим конвекція вверх та низ. Час запікання залежить від ваги м'яса. Якщо це шмат м'яса до 1,5 кг, це буде 4 години. Якщо від 1,5 кг до 2 кг, це 5-6 годин. Вага м'яса у мене 1 кг 700 г. Тому запікаю 5 годин. Пройшло 5 годин. М'ясо дістаю і залишаю до повного його остигання, щоб воно відпочило. Розрізаємо і їмо, коли повністю охолоне. Гляньте, яка красива рум'яна пікантна скоринка. Всередині соковите, ніжне, м'яке м'ясо. Неймовірно смачне. Вологе, не сухе,
Друзі, обов'язково готуйте. Я впевнена, що не пошкодуєте, бо це нереально смачно. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!